Fulda Crystal Control HP 2 – зимова легкова шина з спрямованим малюнком протектора. В шинах застосована технологія захоплення снігу – Fulda Snow Catcher. Її суть полягає у використанні природного стиснення покришки під час кочення для щільного контакту зі сніжною поверхнею. Технологія Bubble Blade дозволяє збільшити щільність тривимірних ламелей на поверхні блоків протектора, які оптимізують роботу шини в різних зимових умовах. Також в шинах використовують удосконалену гумову суміш, стійку до низьких температур. Переваги цієї моделі – дуже еластична та м'яка гума, тиха та комфортна, гарно поводить себе на легкому снігу, впевнено керується в сльоту та дощ. Це одна з популярних моделей з 2017 року, досить вдала модель для експлуатації в міському циклі, що має безліч відгуків від споживачів. Дана модель залишається одним з лідерів по зимовим шинам, згідно з вибору покупців. Цей варіант могли порекомендувати водіям, які в більшості їздять містом в помірному темпі, по очищеним або легкозасніженим дорогам.